Леонардо да Вінчі – геніальний художник, видатний мислитель і інженер, невтомний дослідник матерії і явищ природи. Леонардо народився в містечку Вінчі 15 квітня 1452 року. Незакононароджений син нотаріуса і селянки. Перші роки життя Леонардо провів разом з матір'ю. Його батько незабаром одружився з багатою і знатною дівчиною, але цей шлюб виявився бездітним. І батько Леонардо забрав свого трирічного сина на виховання. Розлучений з матір'ю, Леонардо все життя намагався відтворити її образ у своїх шедеврах. У 15-річному віці він став учнем провідного майстра відродження Андреа дель Верокьо. Осягаючи мистецтво малювання, він проявляє інтерес до наук. Перші художні нариси датовані 1473 роком. Це були пейзажі. У 1482 він переїжджає в Мілан, де пише свою таємну вечерю і починає вести нотатки, з яких пізніше стане відомо, що Леонардо також архітектор, проєктувальник, винахідник різних механізмів, музикант, займається вивченням анатомії та гідравліки. Ще одна загадка Леонардо – всі записи він робив у дзеркальному відображенні. Уже в 1490 році Леонардо зосередився на двох сферах знань – анатомії та архітектурі. В анатомії він вивчав будову людського мозку, вперше зробив поперечний переріз на черепі, робив детальні ілюстрації при розтині тіл, вивчав функції органів, відкрив ботаніку як самостійну дисципліну, зробив великий внесок в інженерію. Працюючи над ідеєю польоту за допомогою крил, винайшов аероплан. Так само Леонардо винайшов парашут, велосипед, автомобіль, прожектор. Ряд його винаходів для військової справи, катапульта, великий лук, скорострільна зброя, військовий барабан та інші. Всі замітки Леонардо супроводжуються його коментарями, висловлюваннями та філософськими роздумами. Як живописець він створив приголомшливий ефект димки між картиною і глядачем. Його художня спадщина нечисленна, але у всьому світі на слуху назви таких картин, як «Дама з горностаєм», «Джоконда», «Мадонна літа», «Благовіщення» та «Таємна вечеря». У 1516 році Леонардо прийняв запрошення французького короля і оселився в його замку Кло-Люсі. У офіційному званні першого королівського художника, механіка, інженера і архітектора Леонардо отримував річну ренту в 1000 ЄКЮ. У Франції Леонардо практично не малював. У майстра оніміла права рука і він на силу пересувався без сторонньої допомоги. Третій рік життя в Амбуазі Леонардо провів у ліжко. 23 квітня 1519 року він залишив заповіт, а 2 травня помер в оточенні учнів і своїх шедеврів у Кло-Люссе. Будучи талановитим у багатьох областях, Леонардо да Вінчі вніс значний вклад в історію архітектури, мистецтва та фізики.